31 березня цього року було прийнято рішення міської ради щодо ухвалення стратегічного плану розвитку нашого міста до 2025 року. І до, відповідно до пункту 3 цього рішення, управління, відділи, структурні підрозділи до 1 червня 2016 року готують відповідні проєктні листи. Ми вже провели цілий ряд заходів з цього питання, ми вже провели ряд нарад, в тому числі заходів у форматі Open Space із громадськістю, із молоддю нашого міста. Були напрацьовані певні проєкти. На засіданні детально обговорили напрямки розвитку міста – це екологія, промисловий потенціал, інфраструктура і соціальна сфера. Кривий Ріг вже має позитивний досвід впровадження європейських та світових практик. Зокрема, проект «Громадський бюджет» отримав широку підтримку городян, тож термін подачі заявок на конкурс був продовжений. В обговоренні взяв участь Ігор Ліпьошкін, експерт проекту «Партнерство для розвитку міст». Він долучився до створення стратегічних планів розвитку більш як півсотні міст. Ми маємо разом з комітетом визначитися з тими проектами, які мають увійти до, скажімо, плану реалізації на найближчі 3,5 роки. Це дуже цікава робота, і в нас є декілька ідей щодо того, як зробити цей процес абсолютно відкритим і доступним для всіх жителів міста Кривого Рогу, для того, щоб кожна ідея, яка є цікавою, яка, скажімо, спрямована на розвиток міста, не була втрачена і була, скажімо, відображена в цьому плані реалізації. У розробці стратегічного плану активну участь беруть громадські організації та молодь. Саме їхня небайдужість та ініціативність дозволяє врахувати усі важливі аспекти. Вже зараз на завершальному етапі розробка детальної екологічної програми для Кривого Рогу.